Весна надихає на поезію, але, знаєте, насправді поета може надихнути будь-що. Можливо, навіть колір вашої сукні. Так-так, хочете стати для когось музою? Тоді приєднуйтесь до нашого ранкового спілкування, адже зараз разом із іміджмейкеркою та стилісткою Анною Макс ми будемо з'ясовувати, які ж весняно-літні сукні цього сезону в тренді. Доброго ранку, Аню! Як завжди, з нетерпінням усі симпатичні і модні чекали на зустрічі з тобою для того, щоб дізнатися, ну як іще вразити всіх цією весною, особливо жінки, думають про закінчення карантину, коли вони повернуться на роботу, або просто вийдуть прогулятися на вулицю. І, звичайно, в ці хвилини вони кожна хоче відчувати себе богинею. Аню, розказуй все ж таки, які стилі, які фасони, які кольори диктує нам цей сезон. Доброго ранку. Так, сукні – це невід'ємна частина жіночого гардеробу. Я думаю, що всі дівчата їх тим чи іншим чином все ж таки носять. Я знаю, що деякі дівчата скептично до них відносяться, але сьогодні я розвію міфи і покажу, що сукні бувають різними і по-різному їх можна носити. І, звісно, почну з актуального. Антоніна, тобі сьогодні дуже актуальна сукня, мені дуже подобається. Зверніть увагу, у Антоніни такі гарні рукава буфи, підкреслена талія та така дуже класна довжина. Вона і не коротка, і не задовга. Зверніть увагу ще на колір. Він також дуже універсальний, такий чорний, але з додаванням такого бежевого чи такого біло-молочного кольору. Підійде дівчатам з фігурою пісочний годинник чи груша, дуже рекомендую, тому що саме такі сукні роблять фігуру ідеальною. Навіть я на хвилинку стала моделлю Анни, так приємно, дякую, що похвалила мій наряд. Ну, а що іще буде актуально в цьому сезоні? Зокрема, хочеться яскравих кольорів. Чи модно, чи стильно буде цієї весни та літа вдягати якісь, ну, яскраві дуже кольори? Так, звісно, яскраві кольори дуже актуальні. Якщо вам хочете яскравості, можна обрати, наприклад, такого плану сукню, а силуету підійде дівчатам із фігурою яблуко, і дівчатам, ну, з будь-якою фігурою. Тут немає акценту на талії, вона трошечки у нас йде трапецією, така в ретро-стилі. Якщо боїтеся носити ретро-сукні, додавайте аксесуари найсучасні. Тобто сюди підійде, наприклад, такі сучасні лофери будуть дуже гарно пасувати, і ви будете виглядати в тренді і стильно. Або, наприклад, якщо під гори хочете, то можна обрати такі біленькі. Тобто одягаючи ретро-сукню, пам'ятаємо, що аксесуари у нас не ретро. Також дуже актуальна така паличка-виручалочка будь-якого весняно-літнього гардеробу у сукні. Це такі легкі сукні із такої крепдешинової тканини. Можна з акцентом на талії, можна без акценту на талії обрати, просто ось як на мені зараз. Я захотіла підкреслила талію ремінцем. Я забрала у мене вільний силует. Такі сукні дуже класно виглядають, особливо рука в три чверті і влітку, коли прохолодно, ми можемо одягнути і зараз. У Києві, наприклад, дуже такий дощ, така погода, ну така слякоть, не дуже гарна. Ось, а, наприклад, такі сукні будуть піднімати вам настрій. Так, якщо ви хочете одягнути чорну сукню і там хочете з принтом, можна обрати горох, як у мене, а можна квіти. Все ж таки весна-літо, можна обрати і квіточки, буде також класно пасувати дівчатам з будь-якою фігурою. Тут у нас довженькі рукави, але все ж таки, наприклад, минуле літо було доволі прохолодним, тому пам'ятаємо, що навіть такі сукні ми далеко не ховаємо. Також, як я казала, рукави буфи дуже зараз, як на Антоніні. Можна обрати такі більш маленькі та
такі менші по розміру, щоб не додавати, якщо у вас, наприклад, зверху ви така об'ємна дівчина і хочете все одно одягнути трендово, виглядати трендово, то обирайте такі невеличкі рукави. Аню, так. Скажи, будь ласка, декілька слів про аксесуари. Що нам говорить мода взагалі про капелюшки? Мені настільки подобається цей елемент жіночого гардеробу. Чи актуально зараз носити капелюшки взагалі, чи в моді вони? І якщо так, то які саме? Капелюхи в моді, звісно. Ви можете додавати в тон до сукні. Зараз вам розкажу. Наприклад, ви берете таку сукню, більш вечірню, коктейльну сукню берете, і вам потрібно вийти, і, наприклад, ви хочете доповнити капелюхом, то краще всього обрати капелюх, наприклад, в тон сукні. Тобто не боїмося носити до суконь капелюхи. Або, наприклад, якщо у вас така рожева, да, також в тон буде виглядати дуже гарно, дуже гармонійно, і доповнювати ваш образ, і доповнювати, наприклад, вашу сукню чи ваш костюм. Підбирайте під колір самої речі або під один із елементів. Наприклад, мені сюди пішов і чорний капелюх, і білий, і червоний. Все дуже гармонійно виглядало. Також не забувайте аксесуари, якщо говорити, то можна додати окуляри. Також кольорові окуляри все в моді, в тренді, тому якщо ви додасте до такого образу, як у мене, такі червоні малесенькі окуляри від сонця, вони вас не спасуть, звісно. Дякуємо, Аню, щиро за твої поради цієї весни та й влітку. Ми обіцяємо тобі бути стильними і модними прикладом для інших. Ну, а ми дякуємо іміджмейкерці Анні Макс за те, що ділиться з нами такими фешн-порадами і дозволяє, навіть не те, що дозволяє, а спонукає нас бути модними та стильними.